На вулиці Ремісничій, колишній Комсомольській, уже нічого не нагадує про її нещодавнє минуле. Хоча так звану дорогу життя, яка тут пролягала вздовж залатаних тротуарів, люди ще пам'ятають. Так виглядала Реміснича ще кілька років тому. Зараз це сучасна магістраль з двостороннім рухом. Тут якісний асфальт з відповідною розміткою. Замінено бордюрний камінь, прокладені ділянки нової зливової каналізації – влаштовані велодоріжки, зручні парковки на сотні авто та пішохідні тротуари. Усе за комплексним стандартом, якого вимагає Владислава Трошенко від комунальників. Висаджуйте зразу усі деревця, трошки дорожчі, старшого віку. Подивіться, щоб їх було достатньо. І можливо тоді, ну скажімо, там прийняти рішення, на яких локаціях у нас в місті будуть ці катки з деревами. І чи достатньо їх у нас, чи там можливо на наступний рік їх докупити. Комунальне підприємство «Зеленбуд» отримало завдання, врахувавши підземні мережі, завершити озеленення цієї вулиці, де технічно можливо висадити кущі та дерева, де неможливо поставити катальпи у контейнерах. Чернігівці так оцінюють перетворення, які відбулися. Дуже красиво, ой, дуже-дуже красиво. І ну, тут деревця молоденькі. Довольно-таки стало симпатично. Ось ці от клумби, ось ці от все, пліточка, все красиво, дуже подобається. Порівнюючи з іншими містами України, Чернігів, я вважаю, одне з найкращих обласних центрів. Також з двох сторін вулиці встановлені нові сучасні опори для контактних мереж. Замінені зношені електромережі, а вся електропроводка захована під землю, нижче нульової відмітки. Це той стандарт, за яким прагнуть оновлювати вулиці та проспекти у Чернігові. Видно, що убрали практично всі воздушні магістралі електричні. Їх зараз немає. Якщо раніше вони тут висіли, от столба до столба, от дому к дому, то сейчас их значительно меньше. Остались какие-то воздушки между домами, но это, видимо, или кабельные, или какие-то еще сети. Электрических сетей я сейчас не вижу. Это правильно, это значительно лучше, если их убирают под землю. Найвужча ділянка дороги біля Вознесенської церкви розширена, а споруди церкви, які були розділені дорогою ще з 30-х років минулого століття, об'єднали в один храмовий комплекс. Замість автодороги між двома її будівлями зробили об'їзд по напівколу поза дзвіницею. Тут дорогу прокладали з нуля. Це дало можливість розвантажити рух у центрі та зробити зручним під'їзд до ринку.